Нас підвів залізничний транспорт. Ми планували під'їхати електричкою, але виявилося, що того дня електрички немає і довелося нам їхати своїм ходом до Бакоти. Через Дунаївці 130 кілометрів нашими фронтовими дорогами розбитими, але в Бакоті була чудова погода, прозора вода, ми були зачаровані. А наступного дня поїхали в Кам'янець-Подільський, далі в Хотинську фортецю. Хатин, посетили Хотинську крепость. Получилось інтересно і весело. Всі витримали, вийшло цікаво і весело. Втомилися трохи, але хай жалкують ті, хто з нами не поїхав. Ті, хто з нами не поїхали.